Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Валенсія, де хочемо показати для вас цікаву квартиру. 189 тисяч євро за 84 метри квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Одразу скажу, що тут хороший район, так, неподалік центру, близько району Русафи, а це взагалі центр міста. Ось так виглядають спальні. Плюсом цієї квартири є високі стелі. Так, ось це в нас така вхідна зона, є кухня, кухня невелика, але, в принципі, все необхідне в ній є. Також з боку маємо таке невелике патіо. Так, ось подивіться, місця достатньо. Ось така в нас вітальня велика. І давайте подивимось, що в нас є ще поруч. У нас є ще одна спальня, двохспальне ліжко, деякі тумбочки, так. Вікна виходять в нас на вулицю. І поруч маємо ще одну ідентичну спальню. Тільки тут потрібно буде докупити ліжко. Як я вже говорив, стелі високі, мені особисто дуже подобається. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. І сам будинок зовні.